Зруйновані дороги та смертельні автотрощі. Харків'яни скаржаться на стан доріг і в самому місті, і в області. Нерідко саме через ями на дорогах та спроби водіїв оминути вибоїни трапляються аварії та зіткнення автівок. Впродовж останніх місяців кілька жахливих аварій трапилося на Харківській окружній. Стан покриття на цій магістралі викликає бурхливі емоції у учасників руху. Подробиці у сюжеті. На жахливий стан харківських доріг, зокрема окружної, водії вже втомилися нарікати. Дільниця біля в'їзду на Бабаїв вщент розбита, і людей не влаштовує ця ситуація. Ви ж самі бачите, які дороги в нас є. Не влаштовує, звичайно, нікого не влаштовує. В даний момент ні, після зими. Раніше були нормальні дороги. Жахливий стан доріг позначається і на стані автівок. Автовласники вимушені безперервно ремонтувати свій транспорт, а це вилітає в копієчку. Автівка не витримує, ходова сипеться. Що можу сказати? Самі їздите, бачите, які дороги. Самі їздите, самі бачите, які дороги. От цей проміжок дороги, який йде по окружній до... Ось це проміжок дороги, той, що йде по окружній до з'їзду на Шарикову. Жахлива дорога. Жахлива чому? Тому що ходова розбивається. І це дуже дорого коштує. І це дуже дорого стоїть. На певних ділянках окружної можна побачити ремонтні роботи. Втім, вони тільки не розпочались, тривають під снігом, дощем і в умовах вологості. Тож постає питання і про якість, і строки завершення робіт. Проводяться роботи з резервування старого покриття. Все залежить від характеру основи, тому що тут внизу йдуть бетонні плити. Можливо, будемо вертатися і їх ще там трішки рівняти. Тому про строки не можу поки сказати конкретно. Ось так виглядає дорога після проведеного 3 тижні тому ямкового ремонту. Ресурси витрачені, результат очевидний. Дорогою цей напрямок назвати складно. Водії стверджують, дороги більш якісного ремонту потребують і в місті. Харків чомусь в яку-то цю падає. Харків чомусь якусь яму падає. Там через основу перекрито все, вантажівкам немає де подітись. Реально Харків став вбитим містом. Було місто справжнє місто, а на сьогодні його немає. Настоящий город, а не сьогоднішній момент, його нету. Ті, хто їздить за кермом автівок, обурені ще й тим, що не можуть достукатися до можновладців, ані пред'явити претензії за збитки, ані домогтися якісного ремонту шляхів. Понімаєте, нікому пред'явити за наші некачественні дороги. Розумієте, нікому пред'явити за наші неякісні дороги, тому що в мене не вистачає як пересічної людини повноважень, щоб зробили дороги, тому що наша держава так за нас в дужках турбується. Тому якщо чуєте, зробіть їх нормально, зробіть добро для людей, хоча б дороги. Якщо мене слышите, пожалуйста, сделайте нормально і сделайте добро для людей, хоча б дороги. Світлана Сухомлін, Дмитро Позняков, вечірні новини.